Это «Укрлайф». Мы продолжаем подводить итоги уходящего года. Гость нашей студии Евгений Магда, политолог, историк. Евгений, здравствуйте. Доброго дня. Ну, самый главный традиционный вопрос. Главные события уходящего года, которые на самом деле могут повлиять на то, что будет в следующем? Мабуть, все, що відбувалося у 2014 року в Україні, воно повинно вплинути. І тут можна говорити про те, що держава перебуває на роздоріжжі. У нас на сьогоднішній момент питання нашого виживання і нашого існування на політичній карті Європи, світу, воно не такий, не, знаєте, публіцистична форма, а справді реальне питання. І те, що відбувається зараз в Україні, це виклик для тих, хто називає себе національною елітою, виклик для тих, хто хоче впливати на національну еліту, і виклик для мільйонів наших співгромадян, які цього року переконалися в тому, що вони спроможні впливати на політику, що вони спроможні діяти так, щоб політики на них зважали. Ну, от головні события. От що би ви сказали, що було самим головним от в цьому році? Ну, очевидно, що це низка подій. Я не можу виділити щось одне, тому що цей рік став роком надзвичайно важливих змін, надзвичайно великих змін. От дуже важливо зрозуміти, в чому. Тому що багато говорять, нічого не змінилось. От ті, які сидять на вашому місці. Ну, це їхнє право, тих, хто сидів на цьому місці, вони на те і мають власну думку, тому вони і приходять. Власне, було б нецікаво, якби всі приходили з однаковими думками. Україна втратила Крим. Україна втратила Януковича як політичного гравця. Україна отримала надзвичайно болісний опік на Донбасі. Україна отримала президента. Україна отримала новий парламент. Україна переотримала уряд. Тобто отримала, а потім отримала знову з тим самим прем'єром, але в дещо іншому складі. Україна відчула, що не забула присмак революції. Цього разу революція мала присмак не карнавалу, а присмак паленої гуми і присмак пострілів, присмак трагедії. Україна, я б сказав, дуже сильно подорослішала. Ви знаєте, на українських вулицях стало якось менше усміхнених обличчя, навіть, ну, на мій суб'єктивний погляд, зараз не відчувається якийсь новорічний настрій. Тобто Україна стала більш зосередженою. Україна більше живе в собі і шукає себе. Здавалося б, Україна вже доросла, вже 23 роки незалежності, але зараз вона часом нагадує підлітка, який хоче все і одразу. Тобто є таке поєднання, знаєте, я б сказав, що цей рік – рік діалектичний. Тобто, ну, наприклад, протягом лютого, кінця лютого, початку червня у нас з одного боку був легітимний президент в Ростові і виконуючий обов'язки президента в Києві. Тобто, ну, таке поєднання. Потім у нас з одного боку є Російська Федерація в якості ворога, ну, вона, так би мовити, всеохоплююча. З іншого боку, її партнери і давні союзники – Казахстан, Білорусь зробили тут такі зовнішньополітичні реверанси. У нас є в якості такого достатньо потужного союзника Сполучені Штати, але які перебувають за океаном, і зараз у них теж діалектика. Діалектика відносин республіканців і демократів з одного боку. З іншого боку є Європейський Союз, який поряд, так би мовити, от через кордон з Польщею, з Словаччиною, з Румунією, з Угорщиною, але який діє набагато сильніше, ніж самі європейці від себе очікували, я думаю, навіть. Але нам здається, що вони, ну, недостатньо. Знаєте, Україна перебуває в ситуації, коли їй доведеться говорити собі правду. І це будуть говорити політики, ну, люди, які зараз опинилися на хвилі. Був колись такий фільм на початку 90-х з Кіану Рівзом, да, і з Патриком Свейзі, «На гребені хвилі», про
відносини, такий там любовний трикутник, грабіжника і поліцейського, і, так би мовити, жінка, яка їм обом не байдужа. От Україна, мабуть, вона в ролі жінки, ну, жіночого роду Україна, яка обирає свій шлях, але обирає свій шлях на засадах, я б сказав, емансипації. Тобто, я щиро вірю в майбутнє України. І, мабуть, з тієї простої причини, що я переконаний, що сильна, потужна, впливова Україна потрібна виключно її громадянам. Ну, можливо, якійсь частині діаспори. Навіть найщиріші наші союзники, вони мають спочатку власні інтереси, а потім інтереси українські. Ну, нічого дивительного. Ні, ну, у нас, знаєте, ми цього року усвідомили, ну, по-перше, у нас просто величезна кількість зараз міністрів оборони, керівників Генштабу, міністрів закордонних справ далі на диванах, які чи в інтернеті, які знають краще як, що. Тобто у нас, якщо дивитися за соціальними мережами, то такий колективний розум, він просто всеохоплюючий. Все про все знають, як змінити, але чомусь утримуються від того, щоб якісь певні дії здійснювати. А що стосується наших союзників, то, ну, звичайно, це, я думаю, багато хто ще з дитинства проходив, що товаришують, ну, якщо не з більш сильними, то з більш, ну, там, енергійними, з більш життєрадісними, більш усміхненими. Так от, я думаю, що на сьогоднішній день теза про сильну Україну, вона звучить як згадка про політичний проєкт Сергія Тегібка, який помер, був реанімований, знову помер. А я чого-то як-то і не зв'язала, чесно. Але я знаю, що Україна сильна. Тобто, тому що багато випробувань, які випали на долю українського народу, вони справді загартували нас. Просто ми не завжди це усвідомлюємо. Тому що для того, щоб усвідомити, треба зупинитися, абстрагуватися, подивитися на ситуацію збоку. Це насправді доволі важко. Ну, тобто, коли людина живе в повсякденному житті, коли вона переживає моменти, пов'язані безпосередньо з нею, тобто, ну, ситуацію, яка зараз в Україні, я певен, мільйони людей пропустили через себе. В різний спосіб. Хтось опинився в зоні АТО на передовій боротьби з російсько-терористичними загонами. Хтось знайшов себе як волонтер. Хтось просто чесно, нормально робить свою справу. Хтось знайшов себе в якості сепаратиста. Є і такі. Є люди, які раптом з'ясували, що їм важко було жити в Україні. Ну, це різноманітні випадки. Тобто ми маємо усвідомлювати, що ми живемо на території країни, яка має величезний потенціал. І реалізація цього потенціалу залежить виключно від нас самих. Ну, от этот год, он заложил скорее основы консенсуса и реформ, и, скажем, европейской интеграции, или скорее какого-то конфликта и отсутствия реформ? Вот вы бы как это определили в стратегическом, на самом деле? Я думаю, что те, що на сьогоднішній момент Україна вибрала європейський шлях, сумнівів нема. Але те, що цей шлях триватиме, на мій погляд, більше ніж 10 років, це для мене очевидно. Я виходжу з обсягу країни, з обсягу проблем і з того, наскільки інертною є українська еліта, наскільки вона виявляється неспроможною в питанні самопожертви підібратися хоча б поближче до волонтерів, до військових, до звичайних своїх співгромадян. Тобто суспільство виявилось набагато більш, ну, якщо хочете, пасіонарним за тих, хто називає себе українською елітою. Можливо, це призведе до того, що еліта буде швидше змінювати, знаєте, як? Вона як вершки буде. Ну, але я не прихильник того, щоб ці вершки знімали в революційний спосіб. Тому що все ж таки, при тому, що я чув, і думаю, ви чули багато про Третій Майдан, я переконаний, що Третій Майдан – це крок до розпаду України. У мене є внутрішнє переконання, що гіпотетичний, наголошую, гіпотетичний розпад України, його, наприклад, в тому самому Європейському Союзі зустрінуть, ну, з величезним занепокоєнням, там, обуренням і так далі, а потім, ну, якось це сприймуть.
як даність. Чому? Дуже просто. У Європейського Союзу є кейс, а в західній і політичній науці, не лише політичній, на кейсах будується багато чого, на, так би мовити, показових випадках. Кейс розпаду Союзної Республіки Югославії. Знайти спільне між Союзною Республікою Югославією і Україною дуже просто, як на мене. Тобто там складові, тут складові. Ну, яка різниця, що ці всі називаються себе українцями, а ті не називали себе там виключно сербами, а були і хорвати, і македонці, і інші народи. Тобто, знаєте, ніхто, крім нас самих, не буде за нас боротися. Ну, а як тоді, якщо ви смотрите, ви говорите, крім нас самих, ніхто з нас не буде боротися. От ви зараз говорите о людях, або о так називаємій політичній еліті, вот кого вы имеете в виду? Потому что если мы говорим о людях, то тогда что? Тогда это Третий Майдан или волонтерство. Ну какие еще? Больше же никаких вариантов. Если об элите, то тогда готова ли она, может ли она? Вот вы проанализируйте с вашей точки зрения. И чего ей не хватает? Сучасній еліті складно, тому що багато її представників, вони опинилися на гребені хвилі дуже швидко, і вони не встигли набратися необхідного досвіду. Знаєте, у нас на сьогоднішній момент існує парадоксальна ситуація. З одного боку, величезна недовіра до влади, а з іншого боку, запит на швидкі зміни. І як здійснювати зміни в умовах недовіри, це дуже проблематично. Тобто, то би тебе річ, так? Я вже про це говорив і писав, що нам потрібен колективний Бальцерович. Ну, разве такое бывает, коллективный Бальцерович? Ну, разве это возможно? Ну, скажите, Евгений, как историк, где вы такое видели? Ну, кожен випадок сам по собі може бути унікальним. Тобто, сказати, що ми цього ніколи не дочекаємось, свого Вашингтону святим і праведним законом, да? То це, ну, ми такий спосіб себе прирікаємо на меншу вартість. Я не думаю, що українці заслуговують того, щоб прирікати себе на меншу вартість. Я не вважаю, що українці, ну, так би мовити, як нація, вони гірші за якісь інші наші, наші сусідні нації, скажімо. Я твердо переконаний, що всі успіхи, які будуть у нас попереду, це наслідки саме існування і активності простих людей. А всі недоліки і програш – це, на жаль, помилки влади. І от доки влада буде з таким, знаєте, жити, ну не тільки там я з безчестям жити не буду, буде заявляти про буде жити з такими мазохістськими комплексами, що коли їй подобається, що її ставлять в куток там на європейських зустрічах, чи приїжджає Джо Байден і розповідає, як треба батьківщину любити, ну причому тут цю Україну, то ми будемо, ну, мати достатньо великі і складні проблеми. Нам це треба пережити. Є одна перевага в тому, що це буде відбуватися доволі швидко. В якому сенсі швидко? Тобто події будуть швидко розвиватися. Прогнозувати їх складно. Але те, що темп на сьогоднішній момент високий, просто ми отримали дуже потужний удар по нашій свідомості, через загибель спочатку Небесної Сотні, потім людей на Сході, через ситуацію на Сході, через втрату Криму. Тобто ми отримали величезний шок. І от, знаєте, дуже велика кількість адреналіну викинулася. Тобто ми рух повинні просто прискорити, інакше буде, ну, такий стан складний, ми не будемо знаходити собі місця. А нація, яка не знаходить собі місця всередині власної держави, вона просто, ну, перетворюється на серйозну проблему для оточуючих. Ну, от ще один важливий вопрос, ще часть игроков, которые играют на украинском поле, это олигархи. Вот как вы считаете, за последнее время изменилась ли роль олигархов вот в этой новой Украине, которая строится, если хотите? Или вот они стали сильнее, слабее? И как вы думаете, какова может быть их роль в следующем году? Потому что, почему я это говорю? Потому что реально мы видим идут такие олигархические войны, и насколько эти олигархические войны могут влиять на политическую жизнь? Это важный, наверное, вопрос. А может, ну, нет? По-перше, очевидно, вперше за останні роки відомий олігарх став державним чиновником, і він не приховує того, що він олігарх. І, два їх було навіть. Тарути теж, між прочим. Ну, я б все-таки вплив і багатство Тарути і Коломойського не порівнював, тому що
Коломойський має все-таки більш розгалужену фінансово-промислову групу. Тарута на сьогоднішній момент виглядає як лицар без страху і докору, який десь такий, знаєте, Тарута Маріупольський в якомусь сенсі. Ну, це йому комплімент, між прочим. В тому, що він лицар без страху і докору? Конечно. Я не, особисто не знайомий з жодним з українських олігархів, тому мені легко їм давати оцінки, так само, ну, чи компліментарності, чи критичності. Просто, знаєте, от я коли спостерігаю зараз, як там канал 1+1 намагається витягнути за принципом «за вухо і на сонечко» Леоніда Кучму там в справі Гонгадзе, я просто знаю, чому це відбувається, тому що в лондонському суді буде комерційна суперечка Пінчука і Коломойського, коли з'являються нові герої в лапках, там, майор Мельниченко, Рінат Кузьмін, наприклад. Рінат Кузьмін, да, Святослав Піскун. Которого розіскують, між прочим. Святослав Піскун. То я розумію, що фраза, здається, Аліна Далеса про те, що в розвідці немає сміття, є, так би мовити, ресурс, яким можна працювати, дослівно не пригадаю, але зміст десь такий. Він спрацьовує в олігархічних війнах. З іншого боку, є той самий Рінат Ахметов, який от, весь вплив якого буквально протягом року пішов в гудок. Просто це насправді, я думаю, що економісти будуть оцінювати, ну, десь на початку року, як правило, там десь в березні буде список Forbes. І я, наприклад, усвідомлюю, що той самий Коломойський, він попри втрату певної частини майна на Сході, попри і націоналізації в Криму, він може стати багатшим. Не за рахунок роботи в Дніпропетровській ОДА, а за рахунок власного впливу, за рахунок власної активності, як такої. А Ахметов, він стане біднішим. Він, можливо, наступного року ще не стане другим чи третім за багатством. Тобто не поступиться пальмою першості найбагатшої людини, але близький до цього. Тобто він вже, Коломойський його вже підгризає коріння для того, щоб повелити Ахметова на землю і далі вже його, там, так би мовити, ділити тушу Ахметова з тими, хто з ним знайде спільну мову. Ну, не безпосередньо Ахметова, а бізнес-імперія Ахметова, я думаю, це зрозуміло. Тому, ну, знаєте, олігархи, як будь-які історичні явища, вони різні. Тобто є ватники, є вишиватники серед них, є приватники, тобто є різні. І зрозуміло, що у кожного з них свої інтереси, і зрозуміло, що кожен з них власні інтереси він пропускає крізь призму власного багатства і з огляду на це ухвалює рішення. Тобто тут люди достатньо швидко рахують. Просто для когось єдина Україна вигідна, а для когось єдина Україна не вигідна. І тут це просто доволі простий критерій. І що? Вот они воюют. Это влияет или будет влиять на политическую ситуацию или нет? Вот ну, вы их очень здорово описали. Но вот Звичайно, буде впливати. Ну, злые же языки говорят, что многие политические проекты напрямую, там, креатуры поддерживают. Не будем сейчас называть ни силы, ни, да? А в общем. Ну, якщо, то есть как якщо это может, в принципе, на политическую ситуацию сказаться? Можем политического кризиса ожидать якщо или нет? У нас 3 з 5 партій, це, які перемогли на виборах, це партії-бройлери, які тільки з'явилися і стали. Ну, ви зараз мене поправите, скажете, у нас є президент-олігарх там, тобто, ну, просто... Нічого не говорю. Ні, тут можна просто багато танцювати навколо визначення. Ну, якщо людина мільярдер або мультимільйонер стала президентом, то, очевидно, це провокує розмови про олігархічний зміст там, і багато різних речей. Але я до чого веду? До того, що для боротьби з олігархами, а я думаю, що багато з наших глядачів уособлюють їх як зло, хоча вони відіграли свою роль теж. В якому сенсі? Вони з'явилися за Кучми, і вони, їхня поява не дозволила зайти в Україну багатьом, скажімо, транснаціональним корпораціям. Якщо хтось думає, що транснаціональні корпорації заходять сюди, щоб роздавати цукерки, там, випивку і щось хороше, то це не завжди так. Тобто у транснаціональних корпорацій в цьому плані є достатньо багато досвіду, різного, напрацьованого в багатьох країнах світу, і в тому числі постсоціалістичних країнах. Тобто, от це цікаво, ділення бізнесу, ділення денег або ділення політиків? У транснаціональних корпорацій. Я думаю, що у багатьох людей, у того самого Коломойського, в нього вже є азарт. Тобто, ну, він міг собі дозволити бути на березі Женевського озера
залишатися і не ставати головою Дніпропетровської обладміністрації. Ну так, чесно. Я думаю, що абсолютно чесно і спокійно. Але для нього, тобто він вийшов на якісно новий для себе рівень. Ну кого ще з українських губернаторів так часто згадував Путін за останній час? Ну скільки він Коломойського згадував кілька разів за цей рік, що минає. Тобто ніхто з голів обласної адміністрації за роки незалежності стількох згадок не мав з боку Путіна. Тобто для нього це азарт. Для Путіна, для Ахметова, ну, він вибрав собі, знаєте, я думаю, він зараз відчуває себе прикро, тому що його бізнес-модель, яку він вибрав, тобто він же ж не був там супердепутатом, не імітував бурхливу діяльність в якості парламентарія, він вибрав собі футбольну модель, тобто він йшов як президент Шахтаря, і це відкривало йому дійсно двері в великі кабінети, тобто, ну, якщо хочете, в якомусь сенсі це модель Берлусконі, да, чи модель інших власників великих футбольних клубів, де вони могли абсолютно спокійно спілкуватися, де на його минуле, яке могло бути і сумнівним, чи є сумнівним, закривали очі. Але я про що я хочу довести свою думку. Що якщо ми хочемо, щоб у нас вплив олігархів зменшувався на політичні сили, на кого завгодно, ми маємо будувати середній клас. Тобто наша влада на сьогоднішній момент, вона повинна дати відповідь, хто повинен платити за реформи. Середньопересічний українець? Вона вже дала. Чи найбагатший? Бюджетом. Ну, ще бюджет не ухвалений в остаточному вигляді. Почекайте. Ініціювання – це все одно, як ви, наприклад, запрошуєте мене на вчора, а я кажу, що я прийду завтра. А факт є ефір, коли він відбувається. От коли факт на годиннику. Знаєте, хорошо, як говорять футбольні коментатори, результат на табло. Я далекий, я просто не фахівець питань бюджету, і я не можу, ну, про нього говорити детально, конкретно. Я просто усвідомлюю, що він буде поганий в будь-якому випадку. Буде набагато більше критиків, ніж схвальних відгуків. Він буде достатньо проблемний. І він буде переглядатися в 2015 році не один раз. Тому що він буде ухвалений поганий для того, щоб отримати гроші від МВФ. Тут от політична складова цього бюджету буде дуже висока. Тому що МВФ – це рука Вашингтона, рука дяді Сема, яка рука нас... Рука з деньгами, що так, яка нас буде за шкірку тягнути через ці випробування, тому що вони теж усвідомлюють, що, ну, от, Сполученим Штатам в нинішній ситуації втрата Україною своєї суб'єктності, вона не вигідна. Руку не розожмуть? Ні? В якийсь момент, коли будуть тащити за шкірку? Ну, це краще вам питати тих людей, які ближче до Заокеанщини, як там відбувається. Але я думаю, що ні. Я думаю, що ні, тому що у них там теж єдність і боротьба протилежності, тобто там Обама з республіканцями, республіканці вже в Конгресі обидві палати контролюють, якщо Обама не хоче, щоб там хто там на сьогоднішній? Гіларі Клінтон буде балотуватися в 2016 році. Щоб для неї це балотування не стало наперед програшним, він буде змушений більш активно діяти. Ну і в кінці ваш прогноз на наступний рік. Ну тільки не говорите, що все буде або плохо, або добре. А от як-то конкретніше все. Рік буде важкий. Ми вже цього року багато в чому навчилися виживати. Тобто ми навчилися виживати в військово-політичному плані досить несподівано. Тобто я думаю, що Україна зуміла розчарувати, засмутити Росію в тому сенсі, що росіяни сподівалися, що тут вони нас захоплять так само, як Крим, але виявилось не зовсім так. Нам доведеться виживати, доведеться підтримувати одне одного, бо без цієї підтримки буде складно. Я не певен, що ми не матимемо рішення про дострокові парламентські вибори, тому що коаліція, вона так в клінч входить, її різні члени одне з одним. Я думаю, що ми матимемо місцеві вибори восени, тому що навесні це надто швидко. Ну, якщо тільки буде повний консенсус всередині парламенту, але там є зараз дві великі фракції, три примхливі, тому
складно дуже шукати консенсус. Тому, ну, чи як ви поставили? Дві великих і три примхливих. Так. Сразу, ну, раз, і сразу такі оцінки у вас. Ну, я ж не сказав видатні, я сказав великі за розміром. А примхливі – це за поведінкою. Просто такі порівняння, вони краще запам'ятовуються. А великі не примхливі? Великі неоднорідні. Вони, знаєте, як салямі. Тобто вони дрібні. М'ясо, сало, м'ясо, сало, м'ясо, сало. Там якісь спеції. Ті, хто вважає себе спеціями, вони не розуміють, що спеції самі по собі, вони не малопридатні для їжі. Я мало знаю людей, які люблять, скажімо, виключно їсти гострий перець без нічого. Я таки знаю. Але, ну, це питання смаку, про смаки не сперечаються. Тобто, економічно ми будемо продовжувати шукати дно. Тобто, от, знаєте, для того, щоб від нього відштовхнутися і піти вгору. Найдемо? У нас нема іншого виходу. Якщо Україна не знайде свій алгоритм виживання, то нас, ну, ми перетворимось, у нас буде проста альтернатива. Або ми станемо тушкою держави, або ми станемо пудолом держави, яким будуть лякати далі. Ну, тобто з різними формами зовнішнього управління, я не маю на увазі міністрів, які прийняли українське громадянство, а різними формами, ну, тобто, знаєте, як степ-бай-степ. Тобто показують спочатку там розмір кредиту, кажуть, які треба реформи, де треба гайки закрутитися, гайки закручуються, тоді пішли гроші. І так далі, далі, далі. Ну, десь воно в таку, ці елементи, на жаль, в 2015 році будуть. А тушка, от це хорошо чи плохо? Я от задумалася. Ну, все залежить від того, як ви що для вас більш цінне, ваше нинішнє життя чи ваша віра в краще життя після смерті. Тобто, ну, тому що тушка – це вже не живий організм, наскільки я розумію. А, тушка вже як просто да. Вот чому. Тому в цьому сенсі, звичайно, ну, можливі варіанти. Тобто, важко бути оптимістом, але ну, тут тільки віялові відключення можуть допомогти електроенергії, тому що нас, зрештою, має стати 50 мільйонів. Спасибо вам огромное, Евгений, и я благодарю вас, наших зрителей. И Евгению хочу пожелать всего хорошего в новом году и, конечно, оставаться экспертом, который приходит к нам на Укрлайф. Всегда рады вас будем видеть. Дякую. Спасибо вам большое, вам, вашей семье всего хорошего и вам, нашим зрителям, всего самого, самого замечательного. Спасибо, до свидания.